Через порив тепломережі працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» розрили новий асфальт на вулиці Чорновола у Кропивницькому. Як повідомив головний інженер підприємства Валерій Челядінов, порив стався під час випробування мереж при підготовці до опалювального сезону. Для проведення ремонту довелося розривати ось цю ділянку дороги. Тут замінюють частини труби довжиною 2 метри. За словами Валерія Челядінова, ці мережі відслужили півсотні років і потребують капітального ремонту. На це у підприємства не вистачає коштів, тому на цій ділянці виконують лише аварійні роботи. Під час ремонту цього пориву виявили протікання труби біля будинку культури імені Компанійця. Там також знімають асфальт. Відновлювати його будуть за кошти підприємства «Теплоенергетик». Я домовився вже з диском, це ця організація, яка виконує нам після нас асфальтування, то вони готові завтра будуть його це все встановити. Але в зв'язку з тим другим поривом, то, ну, мабуть, будемо завтра це робити, післязавтра те. Тобто ми зразу після себе все уберемо. Тобто буде тут тройна трамбовка спеціальна, щоб не було просадки, потім засипати будемо чисто щебнем, без піска там і всяких сумішей, ну, землі, то це все вивезеться. Сьогодні вранці спеціалізована інспекція міста отримала телефонне повідомлення від КП «Теплоенергетик» про те, що в даному місці сталася аварія тепломережі. Я маю впевненість, що дане місце буде заасфальтовано, тобто буде відновлено це покриття. Ми це проконтролюємо в межах своїх повноважень. Але дуже сильно болить за те, що ріжуть новий асфальт.